залежить, у тому числі по інформованості людей, щоб достойно жила країна, журналісти мають чесно працювати. Тому вітаю із святом, і від мене особисто кожному з вас буде невеликий щирий подарунок. Сьогодні залишилось дуже мало правок. Як думаєте, технічно цей процес щодо антикорупційного суду пройдуть? Депутати встигнуть чи не встигнуть? Для нас вимоги МВФ, зокрема продаж землі, підвищення цін на газ, абсолютно неприйнятні. Тому що ці вимоги – це збідніння українців, це слабкість української економіки. І це означає, що Україна назавжди приречена на те, щоб торгувати сировиною і дешевою робочою силою. Ми вимагаємо від влади відмовитися, відкинути ці пропозиції, вимоги Міжнародного валютного фонду і проводити іншу політику. Політику відновлення національного виробництва, розвитку економіки, повернення українців додому, політику радикального підвищення доходів людей, тому що це єдина можливість подолати бідність і, як наслідок, подолати корупцію і несправедливість у судах. Якщо влада не здатна проводити цю політику, ми пропонуємо новий економічний курс, який дасть можливість залучити мінімум 100 мільйонів доларів інвестицій в розвиток економіки, здешевлення кредитів, модернізація, перехід від економіки сировинної, залежної, до інноваційної, до модернізованої, до сучасної. І ключове це, щоб благами економічного розвитку користувалися і громадяни України. Щоб влада не виконувала вказівки з-за кордону і не розказувала, що нам треба прийняти антикорупційний суд, нам треба підняти ціну на газ, нам треба землю продати, тому що ми не проживемо без кредиту Міжнародного валютного фонду. Треба навчитися жити без кредитів, без залежності, без потакання за кордонів, навчитися самим заробляти. Обіцяють мітинг під Радою, люди будуть вимагати ухвалення цього закону. Як думаєте, цей тиск просто грантожери ходять, їм із-за кордону платять бабки, вони ходять, їм байдуже за кого платить. Як в тому фільмі «Свадьба в Малиновці». Красні прийшли, Будьоновку одів, білі прийшли, ще щось одів. Грантожери. Нехай вони ходять від уряду, вимагають підвищення зарплат. Нехай вони ходять від уряду, вимагають зниження цін на газ і на тарифи. Або підвищення пенсій, або здешевлення ліків. От чого треба вимагати. А вони, грантожери, ходять, агенти впливу, вимагають те, що їм із-за кордону сказали. Треба жити своїм розумом, а не то, що збоку там розказують. Де папка моя? Бистрикова, папку дайте з ліками. Ось що важливо. От я зараз підписав законопроект, і вся наша фракція його підпише, і звернусь до лідерів інших фракцій. Ми обіцяли хрестовий похід проти фармацевтичної мафії, яка обкрадає українців, яка позбавляє людей можливості купувати ліки і продають фальсифіковані ліки. Ось я підписав сьогодні законопроект про довічне ув'язнення за продаж фальсифікованих ліків. У Древньому Єгипті за це страчували. Ми дуже демократична держава. Але коли людей останні витягують із кишень, і вони купують фальсифіковані ліки, за це треба на все життя сажати в тюрму. І тому ми пропонуємо встановити кримінальну відповідальність аж до довічного ув'язнення за продаж фальсифікованих ліків. І ми вимагаємо від влади зробити все, щоб стабілізувати ціни на ліки, зробити їх дешевшими. Тому що мільйони українців, які ходять в аптеки, в них немає грошей купувати ті ліки. Вони дорожчі у 5-10 разів, ніж в сусідніх країнах. Тому запровадження референтного ціноутворення, скасування ПДВ, обмеження рентабельності, розширення переліку ліків, які надаються по програмі до доступні ліки, зокрема від онкології, від антибіотики, від серцево-судинних захворювань. Це та програма, яка дасть можливість мільйонам українців отримати доступ до ліків, а значить врятувати життя і здоров'я наших людей. От ключові проблеми, над якими має працювати і влада, і парламент всі на світі. Прем'єр-міністр поставив на кон фактично свою посаду, якщо все ж таки депутати не проголосують за антикорупційний суд. Як ви думаєте, чи буде добре чи погано, якщо розіграти такий сценарій і все ж таки депутати не проголосують, і ми лишимось без прем'єр-міністра? Як ви думаєте? Я думаю, нічого страшного не буде, коли країна лишиться без прем'єр-міністра. Головне, щоб країна не лишилась без Ляшка і нашої команди. Тому що ми єдина команда, яка захищає Україну. Ви бачили, там я з дівчатами нашими найкращими стояв на східці, говорив. Знаєте, з ким я говорив? З Ройсманом. Знаєте, що я йому сказав? Кажу, що твоя заява про відставку через неприйняття цього закону повна дурня.
Я хотів би почути, де заява прем'єр-міністра, що вони не будуть підвищувати ціни на газ для громадян. Люди не можуть платити 11 тисяч гривень за 1000 кубів газу. Я хотів би почути від прем'єр-міністра, коли вони піднімуть зарплати українцям, щоб наші люди не їхали по закордонах, тому що там вищі зарплати. І це єдина можливість зупинити трудову міграцію. Підвищення зарплат, підвищення доходів, підвищення пенсій – це подолання бідності, це розвиток економіки, це зупинення трудової міграції. І це сильна країна. От що я хотів би чути від прем'єр-міністра. Можливо, Гройсман вмовляв вашу фракцію голосувати за цей законопроект? Всі дзвонять Ляшку. Скажіть, нещодавно оприлюднили список майже з 500 журналістів, зокрема, нібито їх хотіли вбити, спецслужби це нібито з'ясували, ці всі прізвища, це у справі Бабченка, зокрема. Як думаєте, чи правда цей список і чи здатна держава захистити журналістів, взагалі людей? Ви знаєте, ще раз, шановні журналісти, не кашляйте, бажаю здоров'я. І вітаю вас. Бачите, чому кашляєте? Бо нема грошей на ліки. А я добив, щоб ліки були дешевші, щоб ви могли полікуватися і не кашлять, не заражати ні себе, ні мене, нікого іншого. І радувати своїх дітей і своїх друзів. Мене дивує оці всі розмови щодо спецоперації СБУ по Бабченку. А що ви хотіли? Щоб Бабченка винесли на кладбище, і тоді ви всі будете лить крокодилячі сльози, яка погана Україна, де вбивають журналістів? Я вітаю зусилля СБУ по порятунку життя людей. Молодці! Я оголошую подяку Грицаку і всім, хто був причетний до того, щоб рятувати життя людей. Життя людини – найвища цінність. Якщо треба провести 20 спецоперацій, щоб рятувати життя будь-кого – Бабченка, Мамченка, Варченка, Ляшка, Мосійчука, Іванова чи Петрова, хай проведуть 100 операцій, хай на вуха стають, хай що хочуть і роблять, але рятують життя українців, щоб люди жили в своїй країні і не боялись ходити по вулиці, щоб у нас не лунали вибухи, щоб нас не вбивали людей, щоб спецслужби виконували свій обов'язок, порятунок життя людей. А вони врятували людину, всім їм пред'яву кидають, що бачите, ви не так врятували людину. Ви будете їх учити, як рятувати? Головне – результат. Врятована людина. І якщо ця спецоперація дала можливість врятувати ще десятки людей, слава Богу. Чи може хтось у нас хоче, щоб отих цих журналістів грохнули, дестабілізували країну, розвалили її? Люди добрі, дорогі колеги, не розслабляйтесь. І російські, і не тільки російські спецслужби працюють дуже цілеспрямовано на дестабілізацію в Україні. Нікому не треба сильна країна. Ніхто не хоче, щоб Україна відновила території і мир. Ніхто, крім нас. І якщо ми самі не наведемо лад у своїй країні, якщо ми не будемо жорстко протидіяти будь-яким спробам дестабілізації, вбивств, розвалу країни, значить її просто не буде. Тому треба захищати життя українців, національну безпеку українців, економічний розвиток, ринки, робочі місця, зарплати і достойний рівень життя. От що має робити будь-яка влада. На жаль, ця не робить. Я буду робити. Тому що ми знаємо, що треба зробити, щоб зупинити розвал країни, відновлення порядку, припинення хаосу, робота спецслужб. До речі, користуючись нагодою, я звертаюся до президента Порошенка і голову СБУ Грицака, і всіх, хто був причетний до порятунку життя журналістів і українців, і людей. До звання Героя України. Вони справді цього заслужили.